знала, що на серці у дівчини, от на Бога знала. От на Бога знала. Дякуємо щиро вам за таку чудову пісню. Ви самі бачили реакцію цих людей. Як вам сподобалося? Ну, звичайно ж, з такими голосовими даними не можна не причарувати весь наш український народ. От скажіть, будь ласка, все-таки, напевно, є якісь у вас методи зберігання ось цього чудового, такого оксамитового голосу? Пані Оксана, це є чай або настійка з калини, правда, хлопці? Так, і не дарма співаєте про це. Ну, настійка, напевно, більше б допомагає. Помагає. Так? А от ви взагалі родом з Львівщини чи звідки? З Львівщини, Старосамбірщини. Так. І гурт Старого Самбара, гурт Заспів. Дуже дякуємо вам, хлопці, за гарну пісню, за чудовий настрій. Володимир Коциловський, гурт Заспів у Folk Music. До нового села чи міста ми завжди намагаємося показати вам щось цікаве про нього. Отже, дивимося про місто Лисянка. На берегах річки Гнилий Тікич, серед задумливих тополь та верб, під високим чистим небом розкинулося мальовниче містечко Лисянка. Цьому місту, приємному та спокійному, більше 400 років. Скрізь багато зелені, повітря наповнене робочою атмосферою, навіть автомобілі і ті, здається, їздять за розкладом. Та не лише своєю красою та спокоєм приваблює цей куточок Черкащини. Він цікавий ще історією, яка корінням сягає у сиву давнину, оповиту легендами та переказами. Тут омиті кров'ю шаблі Івана Гонти та Максима Залізняка. Тут проходили бої Корсунь-Шевченківської операції під час Великої Вітчизняної війни. А ще історія цього краю нероздільно пов'язана з іменем Тараса Григоровича Шевченка. Свого часу, ще зовсім малим, він теж бував у Лисянці, шукав собі вчителя для малювання. Тут він знайшов дяка Єфрема, про якого згадує у своїй автобіографії. А наука розпочалася з розтирання фарб і носіння води. Але не стерпівши цієї науки, Тарас покинув дяка. Та криниця, з якої він носив воду, збереглася й до наших днів, а місцеві жителі створили на пам'ять про видатного кобзаря мистецький меморіал. Лисянська земля славиться своїми жителями. Вони тут живуть, працюють і щиро люблять рідний край, а свою любов висловлюють не лише піснею, а й виробами народного мистецтва. Ми познайомилися з майстринею, яка закохана у вишивку і вкладає в кожен виріб усі свої задумки та фантазії. Всі картини в мене гарні, вони вироблені з душою, але найбільше це як понравилося, як і вам, так і мені, «Амазонка» називається. Картина виконана в техніці бісером, чеським бісером. Як і з душою вишивалася, то вишивалася вона легко. Вишивкою майстриня займається вже 5-й рік. Каже, натхнення прийшло, коли серйозно захворіла. Тепер, як тільки випадає вільна хвилинка, пані Лариса бере в руки голку та нитку і забуває про все на світі. Кожна з її робіт без перебільшення маленький шедевр і своєрідне віконце у внутрішній світ майстрині. В них немає натяку на темні тони смутку чи відчаю, лише самоствердження краси, гармонії і любові. Її донька Світлана вже й сама володіла технікою вишивки і тепер, так би мовити, вигаптовує свій власний стиль. Це називається кривулька. Взагалі, пішло до нас з Франції, це взагалі такий подушечка, яка складається своєрідним чином.
То які треба викройку робити, так? Ні, там просто два квадрати і своєрідно вони шиваються. Застосовуються як подушечки, як голниці для голок. І на Новий рік робляться спеціальні на ялинку. Лисенка має свою архітектурну та духовну велич – Свято-Михайлівський храм. Він вже не один рік захоплює місцевих жителів та гостей містечка своєю красою і до того ж бездоганно вписується в мальовничу природу Черкаського краю. У сусідньому селі Почапинці ми знайшли гончара, який, окрім того, що сам виготовляє глиняний посуд, ще й знаходить час навчати молоде покоління гончарному мистецтву. Глини використовую я місцеві. Взагалі, в складі в мене 4 глини. Є таке прислів'я, доки гончар 7 глини змішає, горщика не викрутить. В кожного гончара своє гончарне тісто. Кажуть, по-сучасному гончарна маса. В кожного свої виходять горщики по-своєму. Пан Костянтин дружить з глиною вже 4 роки. За цей час він вже встиг полюбити цей унікальний дар природи. Каже, щоб зробити великий посуд, потрібно дуже багато сил, терпіння і, безперечно, гарного настрою. Скільки я не працюю, весь час я вчуся чомусь новому. Дуже багато, скажімо так, орнаментів, виробах. Це видовище просто зачаровує. Гончарний верстат бринить, обертається, паморочиться в своєму танці глина, поступово набираючи рис майбутнього виробу. Поки ми спілкувалися, майстер виготовив дивовижний горщик. І ми зрозуміли, можна нескінченно довго дивитися на те, як в руках гончара з грудки глини виростає витончена посудина. Одну із своїх робіт майстер відправив подорожувати разом з нашою творчою командою. Боже, яке чудо! Ви бачите, який умивальник? Якщо вам подобається, то я дарую в вашій програмі. Раніше називалася, назва його була «Носатка». І за те, що ось такий от носик – це українська назва цього глиняного виробу. Щоб ми були чисті, прозорі, як водичка, і такі майстровиті, і хазяйновиті, як Костя. Хтось, як, наприклад, єгипетська цариця Клеопатра, славиться своїм захопленням, коштовними прикрасами, а хтось – безмежною любов'ю до української народної пісні. Такі люди є в ансамблі «Криниця» з міста Лисенка. Зустрічайте! Лисянщини, де високий урожай, наш прийміть, смачний, пахучий, чудо-коровай. Дякую щиро вам. Шановна пані Оксана, наша Лисянщина славна гостинна, тож прийміть цей кошик достатку. Дякую щиро. Шановна красуне, наша пані Оксано, ми хочемо вам подарувати унікальний, рідкісний сувенір. Це шматочок старого дуба, в якому Тарас Шевченко ховав свої шитки. Цей дуб знаходиться, він вже окований цепками. І ви нам такий раритет привезли? Да, це просто випадають такі шматочки. Там, шматочки і так. Зробили для вас оцей сувенір. Ой, покажіть, прекрасний. Що ж там таке дуб намальований, так? І дупло навіть там є. А як же? Тарас Шевченко... Він побував також у будищах. Коли він випасав худобу, він ховав свої шитки у цьому дуплі.
Дякуємо щиро вам за подарунки, які завжди прикрашають наш музей. І, до речі, пісня «От села до села» – це пісня на вірші Тараса Григоровича Шевченка. І зараз цю пісню і вже в сучасному варіанті буде виконувати Тетяна Черненко та гурт «Ясен день». Черевики. От села до села буду танцювати, ні корови, ні вола, осталася хата. Я отдам, я продам кумові хатину, я куплю, я зроблю яточку під тином. Торгувати, шинкувати буду чарочками, танцювати та й гулять тільки з парубками. Ой, ви, діти мої, мої голуб'ята, не журіться, подивіться, як танцює мати. Сама в найми піду, діток в школу дам, а червоним черевичкам таки дам, таки дам. Дякую, Тетянко, за чудову версію української народної пісні. Дякуємо гурту «Ясен день». Такі завжди жваві, оптимістичні. От ти з новою піснею до нас прийшла, так? А що нового у тебе в житті? Ой, в мене надзвичайна подія. Я вважаю, що вона найголовніша в житті кожної людини, жінки особливо. У мене народилася донечка. Ой, і як назвали? Кароліна. Каролінка. І я дуже щаслива, а ще й від того щаслива, що вона досить маленька, але дуже полюбляє українські народні пісні. Я її співаю і гойдаю її, вона дуже любить. Ну, я сподіваюся, що у вас скоро вже буде дует, напевно, так? Оце з маличку, з пелюшок, напевно, як і ти, вона буде любити музику, так? У неї немає вибору. У нас дуже музична сім'я. Ну що ж, я дуже рада за таке поповнення в родині Черненків. І знаєте що, давайте будемо побільше співати, тоді наші діти будуть також любити українську народну пісню, так як це робить Тетяна Черненко, гурт «Ясен день» у «Фольк Мюзик». На Черкащині це село знають, люблять і цінують. А все це через те, що тут живуть надзвичайно працьовиті і талановиті люди. А ще вони не забувають про народні традиції. Отже, дивимося про село Великий Хутір. Ми всі звикли до того, що хутір – це декілька хатинок, розташованих далеченько одна від одної. Але є й винятки. Це село Великий Хутір. І тут все по-іншому, адже воно найбільше у Драбівському районі. Перша письмова згадка про село датується 1780 роком. Тоді знатний козак, а пізніше переяславський полковник Іван Мирович, захопив ці вільні землі і оселив своїх людей. Спочатку це було невеличке поселення, розташоване на березі річки. З часом селище стрімко почало розвиватися, бо було дуже зручним для проживання та господарства.
Великий хутір розрісся не на жарт. Уявіть собі, його протяжність 12 кілометрів. А прогулявшись селом, ми зрозуміли, що місцеві жителі вміють тримати господарство в порядку. Та й оселі в них кожна своєрідний витвір мистецтва. А все це говорить про те, що в селі, як і в кожному дворі, є гарний господар. Село Великий Хутір мені дороге і рідне, тому що в цьому селі я народився. Тут мої друзі, тут мої батьки. Тут я пропрацював тільки на цій посаді сільського голови 25 років. Тому розумію проблеми усі наших односельчан, знаю, чим вони живуть, в чому мають потребу. І спільно з людьми ми розбудовуємо наше село, дбаємо про те, щоб у кожній оселі було ладно, щоб був достаток, щоб було тепло. Ми переконалися, що тут дійсно дбають про добробут селян. То школу відновлять, то газопровід до лікарні підведуть, адже найбільше уваги у Великому хуторі приділяють соціальній сфері. Аби переконатися в цьому, ми відвідали місцевий дім ветеранів. Вже в дворі помітили його мешканців. Всі вони безтурботно спокійні, посміхаються та радо запрошують зайти всередину. Зізнаємося, умови, в яких вони живуть, дуже непогані. Скрізь прибрано, одразу видно, цих людей тут доглядають як рідних. А скільки вам років? Пішов 89-й. Ой, молодець. Дай Боже вам жити ще до 100. А ви любите співати? Я дуже любила. Я дітки в певчі ходила. Да повій вітре, да вітерочок от глибокого яру прибудь, прибудь, да мій меленький з далекого краю. Ганна Пилипівна дуже енергійна та позитивна бабуся. А от Людмила Юхимівна... А скільки вам років? 94-й. Боже, та ви, слухайте, довгожитель! Як вам тут живеться? Хорошо. Так? Хорошо. Я от бачу, у вас багато іконок. Були ж дома, от забрала, жалко покинути. Так. А теперечки, бачу, що нема де їх виставити. І роздаю. Роздаєте, так? Ходите в церкву, так? Хожу. А от хуторська церква. Красавиця. У великій шані серед місцевих жителів духовний осередок Великого хутора – Петропавлівська церква. Це найстаріша архітектурна пам'ятка села. Наша церква заснована в кінці 18 століття, десь приблизно в 1776 році. Заснована вона була, значить, Петром Заводовським графом, який на той час був відповідальним або міністром освіти при Катерині II. Раніше, розповідають краєзнавці, на території цього села було два православні храми, та один з них знищений у 30-х роках минулого століття. Інший дивом зберігся до нашого часу. На сьогоднішній день можна сказати, релігія починає відновлюватися, люди більше мають інформацію з телебачення, з радіо, з преси, літератури різної.